До Дніпропетровська завітає відома фотовиставка «Переможці». У ній представлені світлини бійців, які втратили кінцівки. Цей проєкт демонструє, що люди із протезами – повноцінні члени суспільства, і вони можуть жити повноцінно. Автори вже анонсували, що виставка побуває у США та Канаді. Відгукнулися організатори на запрошення губернатора відвідати наше місто. Відкриття відбудеться 5 березня за участі телеведучої Соломії Вітвіцької. Триватиме виставка до кінця місяця. Місце – історичне музей. Главная цель этого проекта – привлечь украинцев к острой проблеме, которая у нас на сегодняшний день существует. Это реабилитация инвалидов и возвращение раненых героев в нормальную социальную жизнь, в наше общество. И чтобы к ним относились не как к людям, которые необходимо сочувствие, им необходимо наше социальное нормальное отношение и возвращение их в мирную жизнь.